Що ж, розпочинається ось буквально 5 хвилин тому, можливо, навіть менше, розпочалося засідання Радбез ООН, на яке ми чекали, яке прогнозували, намагались прогнозувати, що ж там такого буде, чого нам чекати. Ваша думка щодо цього? Чи послідують заяви або конкретні дії після того, як зберуться безпосередньо на цьому засіданні? Це важлива дискусія, оскільки Радбез ООН дає постійним членам Росія, яка спирається на підтримку Китаю, немає реально можливості прийняти серйозне рішення, тобто серйозну резолюцію, якщо не буде досягнуто консенсусу. Зрозуміло, що Росія як агресор не допустить такого консенсусу, але саме обговорення, сама дискусія, сама демонстрація позиції Росії як країни, яка не мотивовано і порушуючи всі міжнародні правила та звичаї війни вторглась в Україну і вчиняє масові насильства, призводить до фактично дискусії навколо мотивів цього, заявляючи про денацифікацію і демілітаризацію, тобто знищення української культури, держави, українського народу, таким чином заявляючи право на власне легітимний, так би мовити, геноцид, україноцид. Тому ця дискусія дуже важлива для того, щоб зрозуміти, чи можливе світове співтовариство в досить архаїчній і забюрократизованій, відсталій від часу Організації Об'єднаних Націй, особливо Радбезі ООН, поставити Росію на місце. Тобто з точки зору статуту ООН, з точки зору існуючих правил і логіки, у випадку, коли Росія веде агресивну війну, яка сьогодні точно визначена як війна не спровокована, агресивна, безпідставна, то треба ставити питання про її або виключення із Радбез ООН, що неможливо, вона ядерна держава, або зупинення її членства на момент розгляду питань, які стосуються цієї війни. Тобто розглядати питання війни Росії проти України треба без її участі. І приймати такі рішення потрібно, зважаючи, що механізми Радбез ООН є досить важливими. І такі рішення, така резолюція, якщо б Радбез прийняла, наприклад, резолюцію щодо покарання Росії, чи зупинення дій Росії, чи власне позицію щодо дій Заходу, ну, наприклад, про воєнні конвої, введення безпольотної зони на територію України або на частину території України, розблокування території Чорного моря, дивлячись на те, що Росія якби контролює лише частину, і в реальності контролює все Чорне море. І таким чином можна діяти більш ефективно. А зараз дискусія, яка відбувається, це перш за все оприлюднення фактів насильства, вбивств масових мирного населення. Причому сама ситуація така, що ці вбивства, вони дорівнюють фактично оцінці дій гітлерівської Німеччини в Другу світову війну, коли вона використовувала для цього масові розстріли, включаючи Бабин Яр в Україні, не тільки в Україні, в інших країнах, для знищення конкретного народу. Це робить зараз і Росія. Вона масово знищує українців. Сьогодні говорить про те, що вбитих цивільних може бути до 50 тисяч. Із них біля 20-25 тисяч в Маріуполі, які повністю, знову ж таки, без всілякої цілі, знищений, нанесення ракетно-бомбових ударів, які фактично дорівнюють нанесенню ударів тактичною ядерною зброєю. В зв'язку з цим це засідання досить показове, на якому можуть бути ці факти висвітлені, закріплені в принципі у проєкті резолюції, яка, я не сумніваюся, підготовлена Україною і союзниками, і демонстрацію того, що Росія не хоче не просто визнавати їх, а використати цю ситуацію для того, щоб покінчити з масовими вбивствами. Є ще Генеральна асамблея ООН,
де, в принципі, Росія не має можливості накласти вето, і де можна прийняти рішення, використовуючи те, що абсолютно більша частина країн підтримує Україну і звинувачує Росію у вчиненні воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Тому це засідання так чи інакше може бути перенесено в дискусію Генеральної асамблеї ООН. І останнє, в Україні був генсек ООН Гутеріаш. І момент, коли він був, власне, в Бучі, в Ірпіні, по Україні був нанесений ракетний удар по Києву. Він тоді був якраз в Києві, момент цього нанесення удару. І він сам на собі відчув, наскільки небезпечна поведінка Росії, наскільки вона вийшла за межі будь-якого цивілізованого діалогу. А Радбез ООН має показати, що Росія вийшла за межі цивілізованих, цивілізаційних правових стосунків. І в зв'язку з цим треба приймати інші рішення для того, щоб використовувати міжнародні інститути. Попри всю критичність їх нейтральності, коли генсек НАТО, генсек ООН називає до цього часу це конфліктом, а не війною Росії. Воєнне вторгнення, він говорить про те, що Росія використовує воєнну операцію проти України. Тому, з моєї точки зору, ця дискусія може мати принциповий характер, коли в ній будуть приймати участь безпосередньо активно українські високопосадовці ООН, а з другого боку, коли на неї долучаться президенти України, Америки, відповідні лідери Європи, Британії тощо. Тому я думаю, це дуже важливо. Пане Степане, ну сподіваємося, так і буде, і на найліпші висновки після цього засідання будемо чекати. А тим часом місяць червень для нас буде таким плідним, і чимало він нам підготував самітів. Збереться і ЄС, збереться і НАТО, і ось, до речі, про нього. Прем'єр-міністр Японії може вперше відвідати саміт НАТО. Фуміо Кісіда буде першим японським прем'єром, який відвідає зустріч Альянсу. Політик планує не тільки обговорити війну в Україні, але і дії Китаю і КНДР, а також розповісти про наміри Японії щодо посилення обороноздатності. Чергова зустріч Північно-Атлантичного альянсу на рівні глав держав і урядів відбудеться 28-30 червня у Мадриді. Як ви вважаєте, ось це, якби Путін не почав цю війну заради того, зокрема, щоб не дати, щоб НАТО поширювалося і надалі, щоб розколоти НАТО, він отримав абсолютно зворотню відповідь. НАТО, навпаки, зараз Фінляндія і Швеція намагаються вступити. Японія долучиться до саміту, відвідає його. Як вважаєте, окрім символізму, чи зможе ще присутність японського прем'єра якось відіграти на міжнародній арені, зокрема, і в участі Китаю і КНДР у цій війні, скажімо так? Присутність японського прем'єра ще більше підкреслить, що НАТО є воєнно-оборонним, політично-оборонним союзом глобального типу. Це глобальний безпековий альянс, який використовує політику і силу, перевагу сили зброї для того, щоб зберегти світову стабільність. НАТО це не вдалося зробити в зв'язку з агресією Росії проти України. Більше того, Путін написав НАТО персонально ультиматум, і не один. Окрім того, він звернувся до 27 країн Європи з таким же ультиматумом, де НАТО відігравало таку від'ємну критичну роль. Натомість він отримав, звичайно, розширення НАТО. Якщо Європейський Союз, як така політико-економічна асоціація, розширюється вкрай складно, і сьогодні ми бачимо навіть гальмування певних процесів відносно України, і важко сказати, як будуть розвиватися події далі, зважаючи на позицію окремих країн, які шукають альтернативу для України в ЄС, або, ну, наприклад, остання заява Нехамера щодо певного такого окремого статусу не кандидата, як має, наприклад, Косово. З другого боку, НАТО активно дуже розвивається в зв'язку з тим, що ключовим став фактор самовоєнної безпеки. І Фінляндія, і Швеція, Швеція особливо 200 років вона була нейтральною країною, заявили про те, що НАТО є частиною їх національної стратегії розвитку державності і збереження етнофонду в цілому. Їх конфлікт, точніше, не їх конфлікт, а
спроба президента Ердогана цей процес заблокувати і скористатися ним для вирішення питань суто внутрішніх турецьких, не думаю, що вона може заблокувати цей процес. І я впевнений, що Фінляндія і Швеція обов'язково стануть членами НАТО по прискореній процедурі. В цьому контексті дуже цікаве питання, яке стосується України. Ми звернули увагу, що Україна зосередилася на тому, щоб отримати статус кандидата в Європейський Союз. І ми бачимо, як трудно йдуть ці процеси. З іншого боку, ми повністю припинили вести дискусію щодо власне отримання ПДЧ в НАТО. І ця дискусія пов'язана з вимогою Путіна і переговорами, яку веде українська делегація, а також заявами українського президента про те, що Україна готова погодитися на нейтральний статус у випадку гарантій безпеки, нових гарантій, особливих, надзвичайних, яких не знала ще до цього історія, гарантій безпеки для України по типу статті 5 Вашингтонської угоди. Тобто, коли всі члени цього клубу гарантів, да, вони готові будуть надати не тільки нам воєнну і матеріальну підтримку, але й надати свої збройні сили. Це, зрозуміло, ідея досить ілюзорна, і вона не має жодної перспективи на завершення, але з точки зору дискусії, пошуки нових систем гарантій для України, це вкрай важливо. Хоча ми проходили Будапештську угоду, де такі гарантії виписані. Різними мовами, по-різному, але вони виписані. Разом з тим світ таких гарантій нам не надав, хоча сьогодні союзники об'єдналися у Рамштайні, і ці гарантії реалізуються в ленд-лізі США, а також часто абсолютно безоплатній і досить активній допомозі не тільки ядерних країн-союзників, але й неядерних. Тому, з моєї точки зору, участь нашої делегації в саміті НАТО є принципово важливою. Це перше. Друге, принципово важливо визначитися в Україні до цього моменту в перспективі розвитку української держави в системі нових геополітичних реалій, які виникли. З моєї точки зору, жодних перспектив на те, що ми можемо розраховувати на нейтральний статус, який може гарантувати якась група країн, включаючи Росію і Китай, не є реальністю. Це, ну, скоріше схоже на теорію, яка не має жодних практичних доказів. Але боротися сьогодні за ПДЧ в НАТО для України є найкращим моментом. І саме НАТО надає Україні передову зброю. Уявимо собі, що на середину літа або на кінець літа Україна отримає значну частину натівської передової зброї. Не тільки хаймарси і мелареси, гарпуни і патріоти, але і систему, так би мовити, управління цілими консолідованими системами, які працюють спільно з безпілотниками, із супутниками, з системами зв'язку, з кіберсистемою захисту та ребами подавлення дій ворога і таке інше. Тобто мова йде про перехід на інший рівень воєнного існування. В цих умовах ми не можемо говорити взагалі про демілітаризацію. Тому що відмовитися від цього – це просто було б втратити майбутнє. З іншого боку, це дає нам право бути частиною НАТО. І ми, як переможці, можемо про це говорити. Я думаю, що дуже важливе завдання для українських політичних еліт, які взяли на себе відповідальність за владу, сьогодні перестати говорити, що ми воюємо до останнього, не будемо воювати до останнього українця, що ми готові на нейтральний статус. Нам потрібно відновити суб'єктність України, відновити її статус як морської держави, бо без цього Україна втратить більше, ніж просто 20% території. І заявити про те, що для нас головний союзник – це НАТО, і нам треба рухатися туди, незалежно від позиції Росії. Росія приречена, вона не зможе розвиватися в тому імперському фокусі, якому ми бачимо зараз і бачили вчора.
Я думаю, про приреченість свою Росія частково так само розуміє і зараз знову вдається. Не стоїть осторонь самітів, вдається до чергових погроз своїх. Зокрема, в РФ заікнулися про введення військ ОДКБ в Україну. Нині ж голова комітету Держдуми РФ з оборони Андрій Картополов не виключив можливість введення військ організації договору про колективну безпеку на окуповані, зокрема, Росією, території України. За словами Картополова, не можна виключати, що будуть затребувані миротворці, так звані, з країн ОДКБ на цих окупованих територіях, включаючи Донеччину і Луганщину. Він також заявив, що Кремль навряд чи погодиться з появою на вказаних територіях миротворців, вигаданих країн Північно-Атлантичного альянсу. Раніше наша розвідка повідомляла, що ОДКБ не підтримує РФ і не хоче брати участь у цій війні. По-перше, звідки взялася інформація про так званих миротворців з НАТО, які нібито перебувають на Донеччині і Луганщині? І, по-друге, чи дійсно вірить пан Картополов, що Білорусь, Азербайджан, ще низка країн, або поправте мене, якщо помиляюсь, прийдуть сюди з зброєю в руках, стануть на бік росіян і будуть воювати? Я дивився сюжет, як Ердоган приймав президента Казахстану Токаєва. Мені здається, що Токаєв був ще більш шокований, ніж я, оскільки такого прийому високого, ну, такий високий прийом міг бути розрахований на Байдена, а на, в принципі, молодого ще президента не по віку, а по часу перебування у владі в Туреччині. І це говорить про те, що проти Путіна активно буде грати так чи інакше Туреччина, яка намагається розширити свій геополітичний, воєнний, економічний вплив на територію Центральної Азії, зважаючи, що в неї там є, ну, по суті, союзник одностатусний Азербайджан, який фактично віддав всі свої ресурси з Туреччиною. То Туреччина починає експансію, протидіючи Росії найперше, ну і Китаю. Одночасно Туреччина намагається відновити османську політику формування впливу на світ, використовуючи для цього дуже вдало одночасно економічні і, з другого боку, воєнні, але головним чином оці вузькі тертя, які відбуваються між країнами, в тому числі в ОКДБ. Ми пам'ятаємо, ви про це нагадали, що на зустрічі країн ОКДБ ніхто, крім Білорусі, взагалі не розмовляв про воєнний, про війну Росії проти України. Ніхто не хотів взагалі сказати слово Україна і сказати про бойові дії на території України. Що стосується Лукашенка, це єдина людина, яка змушена знаходитися під важкою гарячою праскою Путіна в зв'язку з тим, що він не визнаний, проти нього введені велика кількість санкцій, має колосальні проблеми з опозицією, яка поки що заснула, але ненадовго. Йому приходиться викручуватися. Ви звернули увагу, що він написав листи Організації Об'єднаних Націй. Він також звернувся до фактично сьогодні американців з пропозицією надати Білорусь для того, щоб використовувати її можливості залізної дороги для перевезення агроресурсів через Білорусь в країни Європи. Він шукає будь-які можливості, щоб показати, що він готовий співпрацювати з Заходом. Але той вводить проти нього жорсткі санкції. Останнє, що важливо зрозуміти, що мова йде про те, що Путін опинився один у відповідальності за цю війну. Він хоче втягнути у відповідальність за цю війну, перетворивши її у певну геополітичну місію щодо права на управління територією, яка вийшла з Радянського Союзу, але не війшла в Європейський Союз і не стала членом НАТО, Україною і Білорусією, як право держави, побудоване на якихось переговорах між Горбачовим і Гельмутом Колем свій час. Хоча я читав стенограми, там зовсім про це мова немає. І введення таких миротворців дозволило би Путіну, так би мовити, почати новий процес
окупації України. Він би носив інший характер, тобто характер політичного процесу, коли миротворці країн ОКДБ, які би обстрілялись російськими українськими військами, а Росія легко би спровокувала цей процес, привели би до того, що країни ОДКБ змушені були вступити в реальну війну проти України. Мені здається, що це не просто фантазія, це певна паніка і така фейкова система формування наративів, які мають бути розповсюджені, незалежно від того, вони будуть мати якісь продовження чи не будуть. Мати вони продовження не будуть, тому що країни ОДКБ втручатися в цю війну не будуть. З одного боку, вони бояться бути втягнутими в війну і понести колосальні втрати в майбутньому. По-друге, цього не хоче Китай, не буде хотіти точно Туреччина, а й над цим висить Захід, який вів санкції проти Росії, і будь-які рухи в сторону цієї війни приведуть до того, що країни будуть визнані частину цієї агресії, ну і нарешті миротворців вести на підставі указу Путіна чи якогось рішення ОКДБ надзвичайно складно. Для цього потрібно рішення Організації Об'єднаних Націй, саме Радбез ООН, ну, бодай би Генасамблея ООН має прийняти подібне рішення. І зрозуміло, що для цього потрібна згода України, оскільки мова йде про територію України. Незалежно від того, які оцінки робить з приводу окупованих територій Росія. Їй потрібна легітимізація окупованих територій, і тиснути потрібно на Київ для того, щоб Київ пішов на переговори щодо підписання відповідної мирної угоди, про що говорить Путін, Пісков, Лавров, що треба змиритися з фактом, який стався, фактом окупації 20% української території, як такий, що вже неможливо змінити. І під це щодня вишукуються різноманітні, іноді тривіальні, іноді просто смішні, а іноді ідіотські заяви про можливість введення миротворців ОКДБ на яку лінію. Лінії немає, є фронт, і цей фронт щоденно змінюється. Для миротворців місця немає у цій ситуації, яка склалася на території України. Ні миротворців, пов'язаних з ОКДБ, ні будь-яких миротворців. Мова йде про гарячу фазу війни. Миротворці в такій фазі війни приймати участь не можуть. Це просто спроба говорити про те, що в Росії є якісь мирні наміри, але типу ці мирні наміри Україну іншими не чуються. Це фейкова, абсолютно безглузда і дуже непрофесійна політика, але це політика імперії, яка не зважає на будь-яку логіку і об'єктивність для того, щоб захищати свої інтереси, які в цей час, зрозуміло, вони втрачають майбутнє, і Росія без сумніву вже програла і буде програвати далі. Пане Степане, за вичерпну відповідь дякую. Тут якраз на сайті Центру протидії дезінформації при РНБО з'явилася така теорія, що Росія може спровокувати і влаштувати теракт у Європі з людськими жертвами, який нібито може стати переломним моментом в історії постачання зброї Україні і таким собі козиром ручної пропаганди РФ. Як ви вважаєте, чи дійсно Кремль може наважитись до таких терактів в одній з європейських країн? Я так розумію, мова йде навіть не про Україну. І чи може це налякати з наших західних партнерів настільки, що вони відступляться принаймні від поставок деяких видів озброєння? Ми побачили напруження Росії. І я слідкував за Путіним, який давав інтерв'ю внутрішньому російському пропагандистському каналу. І я, як людина, яка тривалий час займалася кримінальною психологією, скажу, що він перебуває в неоднозначному фізичному і психічному стані. Тобто, зрозуміло, те, що нам говорять його пропагандисти, і те, що є в реальності, це дві великі різниці. І вишукуються будь-які можливості, щоб залякати наших союзників про те, що вони не можуть постачати нам більш сучасну зброю. Хоча Путін сказав, що типу, ну а що вони поставлять? Ці всі ракетні системи, тобто РСЗВ,
Вони у них були, це фактично радянського типу, вони нічого в війні не можуть змінити. В реальності він чудово розуміє, що це системи нового покоління. Різниця між смерчами і ураганами – це приблизно того самого класу, що РСЗВ «Хаймарс» і МЛРС, так, 270, вона різниця 25 років. Це різниця, яка говорить про принципову нову ідею протистояння. Між іншим, ці ракети, ці системи були придумані саме для протистояння на той час смерчем. І їх завдання повністю знищувати їх, маючи перевагу не тільки в дистанції, але і в спеціальних керованих ракетах. Хочу сказати те, що може інші не додивилися, що в ці ракети монтовуються навіть безпілотники. Тому мова йде про те, що це нове покоління, до якого Росія, можливо, вже ніколи не дійде. І росіяни бояться, тому що поставка в Україну таких 50 машин, допустимо, немає значення, колісних чи гусеничних, приведе до того, що російська артилерія буде знищена, ну, 10-15 днів, не більше. І просто, вона просто перестане існувати. Це їх завдання. Уявіть собі, що одна ракета із системи, яка є там з керованих снарядів, яка передбачена для протидії, так би мовити, піхоті, має в одній боєголовці 360 тисяч вольфрамових шариків, кульок, які розлітаються швидкістю 3,5 махи. Куди попадає, вона підривається над головою такої піхоти і фактично, якщо вона вибухає, то 95% живої сили просто знищується і неможливо відновити. Тому зрозуміло, що вони не приймали участі безпосередньо у війні з Україною. Зробити висновок про їх ефективність польову ще нереально, але досвід Іраку, Афганістану показує, що зупинити їх неможливо. І тому посол Антонов США написав листа в Держдеп з погрозами. Після того МЗС вже буквально декілька днів назад тому знову передало таке повідомлення МЗС Держдепу США. Виступили ціла низка лідерів, які контролюються Росією, або як мінімум вона може на них впливати через різних людей, через різні фокуси, які вони створили на території Заходу, які намагаються тиснути про необхідність відповідальності за мир саме України. Що Україна має визнати факт того, що Росія сильніша, що сьогодні просування війни і можливості використання такої зброї на території Росії приведе до непередбачуваних наслідків. В тому числі і наслідки, про які ви говорите. Як максимум це може бути використання тактичної ядерної зброї, як мінімум проведення таких терактів. І попри все те, що це досить несподіваний прогноз, власне кажучи, він складний, тому що провести такий теракт на території Європи не так-то просто. Якщо він станеться, то навпаки, Європейський Союз стане ще міцнішим протидіяти Росії. Разом з тим, це цілком можливо, що Росія може вдатися до серії провокацій, терористичних актів і різноманітних інших способів тиску такого брутального, неконвенційного на країни Заходу, які постачають нам зброю. Перш за все, Польщу. Ефект Польщу може бути, вочевидь, не таким, як очікує Росія, а навпаки, знову ж таки, Європу всю і Захід знову так організувати. І, пане Степане, наостанок буквально хвилинку маємо. Коротко попрошу відповісти. Німецьке видання називає дві причини, чому Німеччина не постачає Україні танки. По-перше, Німеччина гадає, що Україна може стати самовпевненою на тлі майбутніх перемог, а отже, нібито увірветься на російську територію. Це означатиме, що німецькі танки знову опиняться на території РФ, повідомляє джерело Шпігеля в уряді. По-друге, видання написало, що у Берліні повністю не довіряють Володимиру Зеленському. У чому причина такого ставлення, ЗМІ не називає. Як ви вважаєте, чи дійсно мають якесь підґрунтя ось такі заяви журналістів, чи може це бути причиною таких дуже повільних поставок з Берліна? У нас є дві країни, з якими виникли
такі суб'єктивні досить протистояння, це Угорщина і Німеччина. Якщо Угорщину ми не зможемо змінити, оскільки це прямий васал Москви і Росії, хоча вона змушена приймати участь у підтримці України під тиском Європейської комісії, то з Німеччиною, мені здається, нам треба вирівняти відносини після заяв про те, що ми не приймемо Штайнмаєра за його формулу Штайнмаєра. Думаю, що це була погана порада президенту України сказати. І друге, це те, що український посол назвав прем'єр-міністра Німеччини, так би мовити, не досить пристойними з точки зору дипломатії словами, не буду повторювати. І це особиста образа, і це особиста недовіра. Не випадково німецька газета пише, що не довіряють президенту Зеленському. Розумієте, це суб'єктивна оцінка. Суб'єктивна оцінка особистих взаємовідносин між українським президентом і прем'єр-міністром Шольцем, президентом Штайнмаєром. Обидва, ну, Штайнмаєр, по крайній мірі, це гарант німецької політики. Попри всі помилки, які він допускав, він виступав проти Росії, досить жорстко критично оцінював. Зверніть увагу, після того, коли йому відмовили в приїзді України, він припинив давати оцінки критичні. Росія взагалі втручається в цей процес. Тобто я вважаю цей процес суб'єктивним, і його можна виправити, поки не пізно. Німеччина сама багата і сама потужна воєнна країна Європи. І от постійно говориться про те, що, наприклад, швейцарці дозволили постачати їх леопарди нам, танки. Вони обіцяли нам передати гепарди, це такі старі, але зенітні системи, які теж побудовані на танку. Вони були вкрай потрібні, наприклад, для захисту тих же хаймерсів і МЛРСів. Да? Тобто нам німці потрібні вкрай, і вони готові нам допомогти. Нам треба вирівняти взаємність. Нам треба знайти способи для того, особливо президенту Зеленському, треба відкинути в сторону будь-які емоції. І я думаю, що якщо ми вибачимось за те, що у нас критична ситуація і стреси усіх важкі дуже, що це є результат просто війни Росії проти України, що винна тут не Україна, а Росія, яка зненацька напала на Україну і вбиває українську державність, український народ, то ми з німцями знайдемо такий спосіб. Тим більше, що на нашій стороні стоїть мінімум 52% німецьких виборців, які обрали Шольца, і стоїть більша частина політикуму. Попри все, хочу звернути увагу також, що коли опитували німецьких міністрів по темі, чи має перемогти Україна чи ні, тому що Шольц сказав, що Росія не переможе, а він не сказав, що Україна має перемогти. Так от, тільки вільні демократи в повному складі заявили, що Україна має перемогти. У Німеччині цього наративу, цього меседжу, що Україна має перемогти у поведінці політики, немає. Хоча останній виступ Шольца в Бундестазі досить різким із заявами в підтримку України і поставки нам, ну, перш за все, панцергаубиць 2000+, які одним із кращих в світі. І наші зараз воїни навчаються, але нам потрібно їх хоча б 50. І в німецькому бутисфері вони є. Пане Степане, і на цьому зафіксуємо. На жаль, ефірний час обмежений, ще можна говорити чимало про поставку зброї. Я вам вдячний за цю розмову, дякую, що пояснили і поспілкувалися на чималу кількість тем зі мною. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-му.